Добрий ранок, шановні брати та сестри! Сьогодні я прочитаю вам слово з Біблії, яке записано в Євангелії від Матвія, 13 розділ, 3 вірш. І він багато розповідав їм притчами, кажучи, ось вийшов сіяч сіяти. Притчі, що написані в 13 розділі Євангелія від Матвія, через великий натовп були сказані щовна. Слово «притча» в перекладі з грецької означає «правило життя». Ісус в образах, що взяті з повсякденного побуту рибаків, землеробів, домогосподарок, розповідав про важкі духовні закони Царства Божого. Якби ці принципи не були виражені за допомогою життєвих прикладів, то для більшості людей вони лишалися б незрозумілими, так як багато фарисейських проповідей, вони б швидко забулися. Проповідуючи притчами, Господь розраховував донести духовні закони людям, які щиро жадали Царства Божого і хотіли розібратися в духовних істинах. Йому це вдалося, в кінці проповіді він запитав, чи розуміли це ви? Відповідь йому – так. Нехай Господь дасть нам мудрості і розуміння, щоб застосовувати ці духовні принципи у нашому житті. Благословення вам усім сьогоднішнім днем, щоб ви могли жити за Божою волею і відчувати Його присутність у кожному кроці. Амінь.